На Київщині відкрили оновлений дитячий садок. У селі Гора 140 дітей сьогодні вперше пішли до відремонтованого закладу. Капітальний ремонт там почали ще 3 роки тому, але через повномасштабну війну роботи призупинили. Цьогоріч їх вдалося відновити. Дошкільний заклад не лише відремонтували, а й закупили нові меблі, обладнання, а ще облаштували навколо нові дитячі майданчики. Укриття є, і утім його планують модернізувати. Загалом на ремонт і благоустрій витратили понад 36 мільйонів гривень. Це сучасні технології, це тач-панелі в кожній групі, які мають підключення до інтернет-мережі, і завдяки чому можна відтворювати будь-які ресурси, використовувати в освітньому процесі. Це повністю оновлене сучасне освітнє середовище, нові меблі, і в кожній групі відрізняються навіть і стільчики. В цьому році ми вже створили 1700 нових місць. Це і за державні кошти, і за обласні, і за кошти місцевого бюджету, і меценати, і міжнародні донори. Відновлювалися в цьому році садочки, які постраждали внаслідок агресії. В нас 5 дитячих садочків було зруйновано вщент, але ми їх всі будемо відбудовувати.